Привіт, з вами знову перший тест. Сьогодні Audi святкує 25-ту річницю дизельної технології TDI і разом з цим демонструє нам, як тепер виглядає оновлений Audi A7. Окрім тих оновлень, які тепер є в екстер'єрі A7, маються на увазі новий бампер, нові фари з технологією LED Matrix. Це фара з лазерною технологією, яка використовується в леманівських болідах Audi. В ній поєднано світлодіоди і лазерні джерела світла. Світлодіоди дають дуже яскравий і широкий конус світла, а лазери забезпечують велику відстань освітлення, яка перевищує вдвічі показники звичайних фар, і в гоночних машинах довжина променя сягає 800 метрів. А тепер про те, як ці технології застосовано в серійному авто. Лазер, який розташований ось тут, у гоночному авто, у фарі від Audi A7, оселився в центрі і виконує ту ж функцію. Так само його поєднано зі світлодіодами, які дуже економічні і компактні. До того ж, у новій оптиці застосовано свіжу технологію Matrix, яка базується на роботі світлодіодної техніки і дозволяє активувати чи вимикати світлодіоди в залежності від умов руху, трафіку та швидкості. В оновленій A7 ми бачимо змінений бампер, нову решітку радіатора і, особливо річ, новий дизайн фар. У них нова технологія, бо кожен новий A7 оснащено світлодіодним ближнім і дальнім світлом. Але ми змінили не тільки стиль, але й характер машини, трансмісію і двигуни. І це дало не тільки більше економії пального, але й більше потужності. Справжньою новиною став вихід версії A7 Ultra, яка вміє спалювати всього 4,7 літра на сотню. На іншому полюсі спеціальна версія A7 Competition з бітурбодизелем у 346 сил. Спеціально для першого тесту. З'явилося дві нових версії 3-літрового дизеля. Одна з них економічна, називається «Ультра» на 218 коней, і є версія «Competition» на 346 кінських сил. Таким чином, у A7 тепер 5 силових агрегатів, 2 бензиновика TFSI і 3 дизеля. Слабкі версії мають передній привод, потужніші мають повноприводну техніку «Quattro», і окрім робота на 7 передач, тепер є і автоматична коробка на 8 швидкостей. Оновлену версію можна впізнати із корми. По-перше, впадають в око ось ці цікаві лінії, які повторюють малюнок матричних передніх фар. До того ж, у нас змінилася форма вихлопних труб. Не змінився об'єм багажника. Маємо 535 літрів, як і у попередника. Це дуже практичне чотиридверне купе. Якщо скласти спинки, то влізе 1390 літрів. Наше знайомство з історією двигунів TDI ми розпочинаємо з ось цього неймовірно великого двигуна. Це дизель на 8 циліндрів, який було встановлено у 1932 році на електростанції, яка постачала свою електроенергію не тільки в Данію, але й в Швецію. А потужність цього двигуна була 22,5 тисячі кінських сил і споживав цей агрегат приблизно 3 тисячі літрів на годину. Цікаво, що з 1932 по 2004 рік цей дизель залишався найбільшим дизельним двигуном у світі. Уявіть собі, що ось це реальний розмір поршня, тому що ось це кільце якраз на ньому і стояло. До речі, ось і сам поршень з розмірами. Він тільки трошки менший, ніж сучасні малолітражки. Неймовірні масштаби.
масштаби цього двигуна вражають: висота 12 метрів, довжина 24 метри і вага 1400 тонн. Це один з найстаріших дизелів у світі. Його сконструювали ще у 1890 році. І на відміну від старшого брата, мається на увазі від більшого брата, в нього компресія була майже 60 атмосфер. Запускали його за рахунок пневматичного компресора. І працював він на фабриці. Фактично, з ось цієї моделі розпочалася легендарна історія бренду TDI. Тому що у 1989 році вийшла Audi 100 2.5 TDI із двигуном у 120 кінських сил і 265 номів обертального моменту. Для порівняння, у A7 з 3-літровим дизелем 272 сили і майже 600 номів обертального моменту. До появи цього авто дизельна технологія була не дуже популярною, тому що всі вважали, що поганий запах, дуже гучний звук від двигуна, але ось ця машина потім розійшлася тиражом у 400 тисяч екземплярів. Це був неймовірний рекорд, і саме він підняв імідж бренду TDI. З того часу кількість шкідливих викидів у вихлопі зменшили на 90% у порівнянні з ось цією машиною. І цікаво, що саме вона підняла долю дизельних машин, в тому числі в Європі. А ось тут, в Данії, взагалі, кількість дизельних машин, які сьогодні продаються, становить 75% від загального об'єму автомобілів. Наше знайомство з оновленою A7 ми розпочинаємо з найслабшої, але найекономічнішої комплектації, яка називається A7 Ultra, 218 кінських сил і 4,7 літри на кожних 100 кілометрів. За кермом відчуття майже такі ж самі, як у попередній A7, тому що в цьому сенсі мало що змінилося. Знову хочеться підкреслити, наскільки високий рівень звукоізоляції у цього авто. В салон майже не просочуються жодні шуми, тільки трохи чути, як котяться колеса на високій швидкості. Але давайте перейдемо до головних переваг новачка. Справа в тому, що Audi вирішила з одного 3-літрового дизельного двигуна зробити три різних версії. Якщо базова має 272 кінських сили, то було вирішено зробити ще дефорсовану до 218 кінських сил версію, яка називається Ультра. Але незважаючи на те, що там тільки 218 сил, 400 номів обертального моменту – це все одно немало. Але при цьому машина вміє вкладатися в 4,7 літри дизельного пального на кожних 100 кілометрів. Розгін при цьому майже не постраждав, тому що сотню машина бере за 7 секунд з копійками і не здається кволою навіть під час обгонів. При цьому точно не здається кволою машина, яка знаходиться з іншого полюсу. З 3-літрового дизеля німці змогли зняти майже 346 кінських сил і неймовірних 650 номів обертального моменту. До того ж, в невеликому діапазоні, коли ти різко натискаєш на педаль газу, ще є такий режим Overboost, який додатково дає вам можливість отримати ще 20 номів обертального моменту. І таким чином ти відчуваєш всю цю колосальну тягу, яку реалізовано в Audi A7 під назвою Competition. Ця машина дуже близько знаходиться до спортивних версій A7, до S7 і навіть, я думаю, до RS7. Там єдине, що значно сильніше переналаштовано ходову частину, а в усьому іншому сімка лишається майже таким самим цивільним авто, як і базовий варіант у 218 кінських сил.
Зараз ми їдемо через один з найгарніших у світі мостів. До того ж, він один із найдовших, бо з'єднує між собою Данію та Швецію. Копенгаген та Мальмо. До речі, за Мальмо знаходиться трек Sturup Raceway, на якому ми будемо знайомитися із концептуальними моделями Audi і з новими двигунами TDI. І заодно спробуємо, як поводиться на гоночному кільці ось цей автомобіль. Трек Sturup Raceway було побудовано у 1972 році. І його спочатку використовували для раллі-кросу. Він був дуже маленьким, найменшим у Скандинавії, поки його не перебудували у 1990 році. Він насправді не став гігантським, довжина тільки 2 кілометри 130 метрів, але при цьому його використовують для перегонів Danish Touring Car. Зараз ми і спробуємо його на смак. Audi дає нам унікальний шанс поїздити за кермом концептуального Audi RS5 TDI, в якого дизельний мотор із трьома турбінами. Go! Ну, я скажу, що це один з найвеселіших перших тестів останнього часу. Щоправда, хлопці трасу знають, а мені ще треба трошки повчитися. Завчити ось ці повороти. Вони не гальмують в цьому віржі, але в мене не виходить. Давай, поїхали. Без будь-яких зауважень. То ще й з витратою пального, наче у малолітражки. Ми насправді майже не відстаємо від RS6, хоча у нас під капотом дизельний двигун. Ми маємо колосальні 750 ньютон-метрів вертального моменту. Ми маємо три турбіни, одна з яких електрична, вона допомагає вигравати старт під час ось цих перших метрів, навіть у RS6. Потім, звичайно, RS-ка бере своє, але на початку ось ця електрична турбіна, вона якраз і дає можливість вигризти трошки метрів. Давай, оце класний віраж. Бомба! І при цьому німці кажуть, що машина може вкладатися в смішні 6 або навіть і 5 літрів середньої витрати пального. Це щось неймовірне, тому що машина дуже жвава. Сотню бере менше, ніж за 4 секунди, при тому, що серійний бензиновий RS5 розганяється за 4,6. Тобто більше, ну, майже секунда. Електрична турбіна, яку ми представили на концептуальних моделях, дає нам можливість отримати максимальний момент щодо того, як двигун набере потрібні для газової турбіни оберти. Ми плануємо використовувати цю турбіну на модульній основі і застосовувати в інших моторах. І розглядаємо електричну турбіну як доповнення до газових турбін. У новому моторі, який ви бачили на концептуальному А6, у 326 кВт, ми використовуємо два насичувача з послідовною схемою роботи. Тобто на низах спочатку працює тільки електротурбіна, потім разом, а потім на високих обертах тільки газова турбіна. А зараз найважче Олегу Авілову, він дивиться уважно в екран, його дуже сильно трясе на всіх цих поворотах і кажуть, що від такого може навіть знудити. Від цього ведучого може знудити, я впевнений. Звичайно, не треба забувати, що в нашому розумінні Audi завжди дуже потужно пов'язаний із повним приводом, із Quattro, тому що, як на мене, Audi і Quattro – це синоніми. Так ось, і досі в повноприводних версіях A7
Quattro можна замовляти активний задній диференціал, який на слизьких дорогах вміє перекидати більшу частину моменту на зовнішнє колесо, таким чином покращуючи характер, покращуючи повертальність, і ти не відчуваєш, що ця машина така велика і насправді не дуже легенька. Взагалі, цікаво, що дизельні двигуни з ось цим неймовірним обертальним моментом ніби зрізають з сімок, ну, не знаю, 200-300 кілограмів ваги. Ти не відчуваєш цих кілограмів, коли розганяєшся, коли прискорюєшся. І таке враження, що ти пересів в машину, яка знаходиться на сходинку або навіть на дві сходинки нижче в ієрархії Audi. Audi A7, навіть в найпростішій базовій версії, має систему Audi Drive Select. Це та система, яка дозволяє вам обрати з-поміж різних характерів цього авто. Є efficiency, є комфорт, є авто, є динамік, є індивідуал, якому ви можете переналаштовувати ходову на власний смак. Цікаво, що для сьомої тепер доступні є різні підвіски. Мається на увазі, що можна взяти і пневматичну підвіску, яка вміє адаптуватися під поверхню покриття. Можна також замовити цю підвіску в S7, але не забувайте, що пневматика в S7 трошки переналаштована і вона трошки жорсткіша, ніж, наприклад, в базових машинах. І таким чином з комфортом тут усе гаразд. Знову ж таки, так само, як і з тим, наскільки сильно міняється характер від комфорту, наприклад, до динаміки. Переходиш у динаміки, одразу відчуваєш, що і коробка швидше перемикається, що і реакції стали точнішим, і взагалі їхати стало цікавіше. Якщо ви подорожуєте без бажання кудись поспішати, можна спокійно перейти в авто ще краще в комфорт або навіть в ефішенці і вкладатися ось цих смішних 5 літрів, точніше 4,7, якщо ви за кермом ультра. Цікаво, що навіть Competition, який має, ну як на мене, дійсно спортивний розгін до сотні за 5,1, він з'їдає не набагато більше. В його технічних характеристиках в комбінованому режимі фігурує цифра 6,1 літра на кожних 100 кілометрів. Таким чином ви можете спокійно їхати дуже швидко, не думаючи про витрату пального. Тому що, наприклад, у нас повного баку зараз вистачає майже на 1000 кілометрів. Я думаю, що в Competition ця цифра не набагато менша. Знову ж таки, як на мене, дизельний двигун значно краще підходить великим авто розміру Audi A6 чи A7, тому що вміють комбінувати непоганий рівень динаміки, а я скажу, що він не те, що непоганий, місцями він просто шикарний. 5 секунд до сотні у версії Competition – це просто супер. І при цьому майже нічого не спалювати, тому що 6 літрів – це дійсно якась магічна цифра для такого розміру. Але в Audi підкреслюють, що в майбутньому роблять акценти саме на дизельні технології в поєднанні, до речі, з електричними моторами. І ось такими гібридами насправді вони уявляють собі майбутні моделі. Зрозуміло, що версія Ультра буде значно дешевшою, ніж базовий дизель на 272 сили і, звичайно, значно дешевшою, ніж Competition. Різниця ще й в тому, що в Ультра і в звичайному дизелі встановлено робот на 7 передач, а Competition озброєно 8-швидкісним автоматом, який, ну, як на мене, трошки дорожчий, може навіть і не трошки, за роботизовану коробку передач. Щоправда, в такому режимі, як ми їздили тільки що в Швеції, а тепер ось приїжджаємо через легендарний міст до Данії, особливої різниці нема, що в тебе. Робот чи автомат, тому що швидкісні ліміти доволі такі жорсткі, і ніхто не радить їх перевищувати. 100-110 км на годину, тільки місцями можна їхати швидше, але цих місць не так вже й багато.
25 років дизельної еволюції показали, наскільки велика відстань між Audi 100 і надсучасним Audi A7. Хоча, як на мене, дизельний двигун для Audi A7 підходить якраз краще, ніж бензиновий, тим паче, що багато в чому дизельна технологія вже змогла перевершувати бензинову. І, як кажуть самі німці, потенціал у дизельних двигунів і досі просто неймовірний. Що стосується цін, то Audi підкреслює, що вони майже не зміняться у порівнянні з дофейслифтинговими версіями. Стартуватимуть A7 приблизно з позначки 71 тисяча євро, а точніше ціни стануть відомими трошки пізніше. Мені ж тільки лишається нагадати, що це був перший тест. Ми випробуємо для вас найкращі машини. Побачимося наступного тижня.